Ти впевнений, що ти хочеш іти? Зуб даю. Пройшло багато років з тих пір, як я вже подорожував світами. Сама ж подумай. Спочатку я був у світі живих локомотивів і був у світі, який був зруйнований через ядерну війну. Твоя правда. Гаразд. Я вже відкриваю портал. Данило, ти готовий? Завжди готовий. Ну тоді погнали. Бажаю вам удачі. Ми вже тут. Але питання, де ми? А і справді, де це ми? Цей світ виглядає якось по-іншому. Слухай, а може спитаємо у нього? Тому, хто сидить на креслі перед нами? Так. Ей, можеш сказати нам, будь ласка, де ми? Я вже сказав. Що? Очо? Данило? Що ви тут робите? Ей, звідки ти нас знаєш? Не хвилюйтесь, я все вам поясню. Це довга історія, але я вам все поясню. So simple, it was a world I understood. I didn't know what I didn't know, and life seemed pretty good. But now the darkness rises from somewhere deep inside of me. The power keep this midnight from getting free. If I could stay with the light, I know I'll be free. And I can start to be whole, I can start to be me. But instead I am struggling with all that I see. These friends mustn't see the midnight. Усе гаразд, брате? Привіт, Люмино. Так, усе гаразд. За вираженням твого обличчя, ні. Щось трапилось? Та я от знову згадав своє минуле, коли я отримав шрами СС і коли Громило використовував мене. Ясно. Я, якщо що, теж це пам'ятаю. Але не сумуй. Те, що ти зробив під час змагань, це не твоя провина. Тобою просто маніпулювали. Я знаю це, Люмено. Знаю. І отак Арісто завжди згадує своє минуле, коли він
отримав шрами від Альбіна і був маріонеткою Громили. Я його розумію. Через те, що Громило попросив його використати чорний алмаз, у фінальному етапі гри Аристо ніяк не може себе пробачити після цього. Люмено, Карагат, ви можете завтра привезти Аристо сюди? Ми маємо з ним поговорити. Так, звісно ж. Привіт, народ. Ви мене кликали? Так, ми покликали тебе на розмову, яка, по-моєму, допоможе і тобі відпустити своє минуле. Не зрозумів. Як ти бачиш, ти, по суті, моя копія. Тому що я колись теж не зміг відпустити своє минуле. Але завдяки розмові з Норлівом, мені вдалося це зробити. І щоб ти знав, я колись страждав через посттравматичний розлад, бо я колись служив в армії під час Другої світової і Холодної війни. І лише коли я говорив з Норвілом, я згадав щось хороше перед тим, як ми воювали з москалями. Тож раджу і тобі це зробити. От скажи мені, ти щось пам'ятаєш, щось хороше до того, коли ти отримав шрами від Альбіна? Ну, наскільки я пам'ятаю, до того, як я отримав шрами, я з Люменою і Каргатом прогулювався і веселився ще. А й також ми пускали літачки, і багато чого хорошого було. От бачиш, це не настільки сумно, бо, як то кажуть, життя не чорно-біле. І кожен з нас робить помилки, але не кожен має мужність змінитися. Nothing stays the same for long, but when it changes doesn't mean it's gone. Time will always get away as it leaves behind another day. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Been around for a long time, rocking out hard cause I'm in my prime. Maybe it'll change further down the line, but my friendship carries on through the ages. Every single sky has something different it can say. Special in your own way. Maybe you wanna be a pop star, get your 15 minutes of fame. Whoa, oh, that won't last forever, but friendship remains the same. Oh. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Things may come and things may go. Some go fast and some go slow. Few things last, that's all I know. But friendship carries on through the ages. Oh, carries on. Coco.
she made.